Мене звати Каміля, і я вивчаю українську мову з минулого року. Я з Аргентини, моє місто Буенос-Айрес, але я живу в Німеччині вже 5 років. У Німеччині я знайшла друзів-українців і закохалася в цю мову. Моя найкраща подруга з Херсона. І мені подобається з нею спілкуватися. Нещодавно я їздила до Аргентини, щоб відвідати свою родину. У Аргентині я дізналася, що моя прабабуся народилася в Одесі. Її будинок досі там. Я ніколи не була в Україні, але хотіла відвідати цього року, коли закінчу магістратуру. Я люблю вивчати мови. Німецька та українська є моїми улюбленими, але я також знаю іспанську, англійську та французьку. Я планую вивчати українську мову і надалі.